Прайм вечір. Акценти. Ведуча Ірина Воробей. Ми говоримо про бджільництво на Чернігівщині. Як запобігти отруєнню бджіл під час обробітку полів на Чернігівщині? Торік у період проведення весняно-польових робіт на Чернігівщині постраждали бджоли в 9 районах області. 4 березня цього року набув чинності наказ Міністерства економіки про новий порядок видачі паспорта пасіки, процедуру її реєстрації, затверджено інструкцію з профілактики та встановлення факту отруєння бджіл засобами захисту рослин. Згідно з новою інструкцією, фермери повинні повідомити про дату, час початку робіт, територію, де будуть використовувати хімікати, назву препарату, діючі речовини і клас небезпеки. Тож, якою є співпраця пасічників та фермерів? Хто несе відповідальність за отруєння бджіл? Як зменшити кількість отруєнь? Про це ми говоримо з гостями нашої програми Віктором Олексенком, начальником відділу тваринництва та аквакультури Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, Анатолієм Портянко, головним спеціалістом головного управління Держпродспоживслужби в області, та Ігорем Сокиринським, головою обласного об'єднання бджолярів Чернігівщини. Звертаюся я до Віктора Олексенко, начальника відділу тваринництва та аквакультури Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Тож, в якому стані знаходиться бджільництво в області? Я маю на увазі, скільки бджілосімей зареєстровано, навіщо треба це реєстрування і навіщо потрібно паспорт? Добрий день, шановні слухачі, добрий день, добрий вечір, студія. Перш за все хочу подякувати за запрошення прийняти участь в обговоренні такого важливого питання. Щодо кількості бджолосімей, які утримуються пасічниками нашої області в цілому Україні, то хочу сказати такі дані. В цілому по нашій державі утримується більше 3 мільйонів бджолосімей. Значить, 500 у нас нараховується тисяч пасічників, які утримуються в цілому в державі. І виробляється в нас меду десь, дай Боже пам'яті, 70 тисяч тонн. Це в цілому за рік. Що стосується безпосередньо нашої області Чернігівської, то в нас 53 тисячі утримується бджолосімей. Це мається на увазі по всіх категоріях. Це сільгоспідприємства, господарства, населення. І виробляємо меду, значить, дай Боже пам'яті, щоб я не помилився, 1260 тонн. Це дані в нас за 2019 рік. Станом на сьогодні, ми за 20 рік даних не маємо, вони будуть трошки пізніше, десь там у нас в кінці травня. Пане Вікторе, а от реєстрація пасік, навіщо вона потрібна? Реєстрація пасік проводиться для того, щоб усі, будемо казати, згідно законодавства, є законодавство, яким визначається, що пасіка повинна бути зареєстрована і в органах Держпродспоживслужби, і зареєстрована в органах місцевого самоврядування. До цього часу діяв наказ, у нас за номером спільний наказ Міністерства аграрної політики Української академії аграрних наук 174-72. Він діяв буквально до початку цього року, а в цьому році був прийнятий новий наказ міністерством. Про це ми говорили, так? Так, так. А я от хочу запитати Ігоря Сокиринського теж саме запитання з великим рахунком. Навіщо вам, пасічникам, реєструвати свої пасіки? Дивіться, яка відбувається ситуація. Якщо ми хочемо співпрацювати взагалі з фермерами, з аграріями, то необхідно мати документ, що у вас здорова пасіка. На випадок, якщо потрава, то ви будете, у вас буде документ про те, що вона була здорова. Не буде у фермера приводу для того, що сказати, що у вас була хвора пасіка, і вона загинула взагалі не від отруєння. Це по-перше. А по-друге, для того, реєстрація відбувається також в органах місцевого самоврядування. Це також необхідно. І при тому, як ви будете реєструвати, обов'язково також паспорт. Чому реєструвати? Припустимо, ситуація яка. Фермер навіть добропорядочний, який хоче повідомити про те, що він буде обробляти. Він куди йому звертатися? Тим паче буває, що пасічники живуть там уже десятиріччя, але якщо добре, там зараз особливо об'єднуються в громади. І в громадах цих не знають, хто є пасічник, де він стоїть, скільки бджолосімей. І тому обов'язково ця реєстрація в місцевому самоврядуванні повинна бути для того, щоб фермер навіть знав. Також
він приходить в сільраду і повідомляє, або в об'єднану громаду повідомляє про те, що я буду обробляти. Пане Ігоре, зрозуміло. А тепер от давайте послухаємо Андрія Басистого. Це пасічник з Менщини, з мене. Він що говорить? Він говорить, що сільгоспвиробники за пасічників не переживають. Якщо введуть кримінальну відповідальність за отруєння бджіл, ось тоді фермери боятимуться. От давайте послухаємо, що він нам говорить. На даний момент в державі немає відділень сільського господарства. Раніше було управління сільського господарства, які могли б впливати на сільськогосподарських виробників, і потім можна було якось не накерувати. На даний момент немає. Сільгоспвиробники, вони самі хазяїни. Тобто вони набивають свої кошельки просто собі. За пасічник вони зовсім не переживають. Є ті бджоли, нема тих бджіл. У нас в районі були збори в нас в прошлому році. Так один пасічник і виступив і каже голові адміністрації, коли була. Каже, а ви знаєте, що у нас фермер не знає, де знаходиться в його плуг? І поржавіший, каже, плуг. І каже, а як це так, фермер і плуга немає його? А тому, що, каже, він сівав тернові сівалки, він використовує лише хімію. Нема над цим фермером управи зовсім. Розумієте? Коли поставлять ті, що вони будуть виконувати хоч трохи і хвилюватися за бджільництво, да, на даний момент фермера. І ще крупніші фірми, які, наприклад, там агрофірми великі, і з тими якось трохи не так складно. І агрономом я спілкуюся, знаходимо общу мову, розумієте? А от мілкі фермери, вони беруть дешеві пестициди, вони їх застосовують, коли захоч. У них немає періоду. Він, коли в його час появився, він вискочив, побризкав, все, пчела загинула. А так, як от у прошлому році фотографії були. Потравите бджол, спалимо пшеницю. Іначе нельзя. Та це жорстоко, це противозаконно. Просто пасічників поставили в такі рамки, що їм діватися нікуди. Витравлюють, якщо, наприклад, корови пропали, там чи пшеницю градом вибило, жалко. А коли потравили, знаючи, тобто ціленаправлено потравили бджіл. Це виходить так і потрібно. Ми організували чат, у нас є чат. Ті агрофірми або ті фермери, які більше, от Бутенка ферма, фермер, дуже порядний чоловік, він завжди сповіщає. Він 10 разів мені перезвонить, посовітується. Ну, є люди фермери, а є, вибачте, ну я не хочу, як ти казав, грубить просто, ну не люди просто. Це держава повинна і повинна контролювати не тільки просто для галочки поставити, що, наприклад, збори або там чат який-небудь проведений із пасічниками, або розумієте, якщо, наприклад, збираються агрофірми там, ну то аграрії наші, вони іноді запрошують пасічник, іноді голову, але не завжди. А от коли ми збираємося, ні жодного разу не один аграрій не прийшов. Розумієте? Вони на пасічників зовсім не звертають. Покуда це законом не буде врегульовано, тобто жорстко законом врегульовано, не просто там пальчиком покивали, а кримінальна відповідальність за це. Тоді може щось і буде. Ну, в прошлому році в нас тут літаки. Літаки заборонено застосовувати, там спеціальний дозвіл повинні надавати. Я перезвонив начальнику на Чернігів, говорю, видавали? Ні, не видавали. Ці мені доказують, видавали. І вони так літали і зверталися, але ніхто їм нічого не зробив. Літаком літали, бризкали поля, і на тому все залишило. Розумієте? Ігор Сокиринський, голова обласного об'єднання бджолярів Чернігівщини, ви хотіли прокоментувати. Так, ця проблема дійсно є. Є непорозуміння між пасічниками та аграріями. Але кожен з свого боку повинен виконувати, є права і є обов'язки. От якраз обов'язки у пасічника зареєструватися, необхідні всі паспорта зробити. І є обов'язок. Так, точніше, обов'язок. А права також, щоб той же самий фермер, тут про нові правила, вони є і в попередніх правилах, обов'язково фермер зобов'язаний повідомить за 3 доби до обробки в радіусі 10 кілометрів обробки цих полів за 3 доби про обробку. Пане Ігоре, от давайте зараз до цієї нової інструкції і підійдемо. Тобто, згідно нової інструкції, суб'єкти господарювання мається на увазі, це представники агрохолдингів, це фермери, які застосовують засоби захисту рослин, зобов'язані завчасно повідомляти органи місцевого самоврядування. Треба розмістити на якій території, як ви кажете, з урахуванням відстані 10 кілометрів від зовнішнього периметру, планується обробка рослин. Фермери повинні повідомити про дату,
час початку робіт, територію, де будуть використовувати хімікати, назву препарату, діючі речовини та клас небезпеки. Ну, а де здійснюється повідомлення? На офіційній інтернет-сторінці органів місцевого самоврядування або в засобах масової інформації місцевого рівня. Усі роботи з засобами захисту рослин слід проводити у вечірні та ранкові години у період відсутності льоту бджіл. Це я все читаю, а новий наказ Міністерства... Це вже давно є в законодавстві, воно було прописано. Це ще раз повторюю, той саме законодавство, яке було до цього. Однак ж дивіться, бджолярі скаржилися, що і скаржаться, що сільгоспробники вчасно не попереджають про оброблення полів. Проводять його вдень, а не вночі, або вранці, як належить, нехтують погодними умовами, не кажучи вже про можливе використання несертифікованих препаратів невідомого походження, інформації про якість часто приховуються. І от слухайте, Віталій Кромо, давайте послухаємо зараз ще. Це голова громадської організації гільдії медоварів України в області і член робочої групи з питань бджільництва при Міністерстві економіки. Він говорить, що агрохолдинги труять людей, і ми просто цього не розуміємо. Дуже загинули у мене, у моїх сусідів, і загибелі були вже по осені, були льоти пчол осінні. Я так думаю, що це все наслідок обробки полів отрутохімікатами. Поки ми всі разом не зрозуміємо, це не тільки агрохолдинги, а всі люди, що використання, надмірне використання засобів захисту рослин, воно вбиває все живе навколо. Бджоли – це тільки такі одне маленьке звено у всьому нашому біорізноманітті. Ви ж розумієте, що і вода в колодязях у нас вже з перевищенням нитратів у багато разів норму перевищає. Тому повинно бути взаєморозуміння між всіма. А аграрії цього робити не хочуть. Я так думаю, що вони робити цього не будуть, бо у нас є інтенсивний метод вирощування наших рослин. Ви розумієте, що у нас є багато соняшнику, кукурузи, яка сама у нас не достигає і повинна робити дефікацію. Тому, ну, поки ми саме не зрозуміємо всі тут разом, що так робити не можна, нічого не зміниться. Ну, на даний час є норма закону про використання засобів захисту рослин, там, де аграрії повинні оповіщати. Мною була зроблена група у Viber, куди війшли всі у нас пасічники, всі агрохолдинги, голови сільських рад і всі, хто зацікавлений у цьому. Але аграрії інформацію таку не надавали у прошлому році. Ну, вони порушували всі норми закону. А для чого це вони робили? Ну, це як ситуація зі мною у прошлому році. Бджол потравили, але ж доказової бази немає. Доказати не можна, що це зробили саме ті аграрії, бо вони інформацію не надали. У нас немає діючої речовини, немає на що робити аналізи, як вести тих бджіл у Київ до інституту медведя, що вони ж встановили факт, від чого отруєні бджоли. Аграрії цього не роблять, бо це для нас. Ми будемо знати факт, хто у нас потроїв бджіл. Ну, а наступне, що аграрії ж використовують бакові суміші. Коли один там гербіцид чи пестицид діє там якось окремо, а в суміші ці гермучу смісь ніхто не знає, як вона буде там впливати на бджоли і на всіх навколо. Гляньте, у нас є ще ж куча запилювачів інших, ніж бджоли. Є і осмі, да, і шмелі, і мухи всякі. Гинуть всі. Якщо бджіл там пасічники можуть якось прикрити вулику, хоча б там, ну, до 8-9 ранку, щоб подождати, поки вийде сонце, це все трошки підсушить. Може бджола не полетіти, не отруються так. Хоча, ну, там пролонговано діє всі ці препарати. Ну, всіх інших труять. Людей труять. Насамперед труять людей. Ми цього ще не розуміємо. Всі наші захворювання, ракові, серцево-судинні, все від цього. Це все агрохолдинги. У нас є дзвінок від радіослухачів. Хто ви? Звідки говорите? Слухаємо вас. Алло. Добрий вечір. Слухаємо. Хто ви? Звідки? Добрий день. Це Берзянський район, село Комарівка, Шматенко, Олександр. Така ситуація. Тут в нас вертольотами стравлять поля. Розвертається вертольот над селом. До самого села, до хат травлять. Понімаєте? Це ж не положено. Люди так хворіють, дуже хворіють. Ну що це таке? Що з ним робити за цими негідниками, бандитами, які хочуть прибутки дуже великі мати? Дякуємо вас. Ми вас почули. Анатолій Портянко, головний спеціаліст Головного управління Держпродспоживслужби в області. Давайте будемо коментувати, що там з літаками, коли можна взагалі використовувати авіацію за законодавством. Авіація застосовується лише після отримання дозволів на польоти. А
безпосередньо біля, сіл заборонено використовувати за 1 кілометр до населеного пункту. А ви можете навести от приклади тісної співпраці з агрохолдингами і позитивні такі приклади? Так, ну, проводяться спільні семінар-наради, навчання і так далі, запрошуються агрохолдинги, ну і налагоджуємо співпрацю з ними. А як от Головне управління Держпродспоживслужби перевіряє ці ядохімікати, які, використовують потім на полях? Щось там киває головою, пане? Дозволяється використовувати лише ті хімікати, які зареєстровані та дозволені використовуватися в Україні. А перевірити, що вони насамперед будуть застосовувати, це, мабуть, неможливо буде. Я і до Віктора Олексенка звертаюся, начальника відділу тваринництва та аквакультури Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Ми тільки не почули радіослухача. Він там говорить про потраву полів аж до кордонів населених пунктів. Якось коментуєте? Ну, це порушення законодавства. В законодавстві чітко визначено, що обробітка полів повинна проводитися від населеного пункту за 1 кілометр. Якщо сільгоспідприємства або агрохолдинги проводять такі обробітки, коли порушують, будемо казати, вимоги законодавства, то однозначно на ці випадки треба реагувати, тим компетентним органам, які безпосередньо мають на це вплив і можуть дійсно наказати ці сільгоспідприємства і агрохолдинги. Як бджолярі можуть захистити свої права, свої пасіки, своїх бджіл? Ну, я звертаюся до головного пасічника області. Ви знаєте, в даному випадку... Ігоря Сокиринського. Ну, чесно кажучи, закони є, але їх ніхто не виконує. Тому в даному випадку вже звучали такі заклики від пасічників, що це виконує самосуд. Я не закликаю до цього, але якщо держава не працює, то тоді працює суспільство. Ну, я думала, знаєте, про що ви будете говорити? Будете говорити про те, що на період обробки власники пасіки повинні вивезти свою пасіку в безпечне місце або ізолювати для того, ні, зачекайте. У вулках на термін не більше, ніж 12 годин, ні? Для того спочатку, щоб це зробити, необхідно мати інформацію про те, що вони будуть обробляти. От тоді вже починається, як повідомили, тоді ми вже проводимо заходи для того, щоб це убезпечити отруєння бджіл. А якщо це не повідомляється, тим паче це обробка гелікоптерами та літаками обробляється взагалі без дозволів, то зрозуміло, це просто невідома ця інформація. І це не повідомляється. У нас була зустріч в обладміністрації той рік з попереднім губернатором. І приходила з Дружбанова представник. Агронова. Дружбанова. Приходив представник. Була розмова. Коли ми запитали в нього, будь ласка, чому ви не повідомляєте за 3 доби про обробку полів? Він сказав, у нас не виходить, у нас то погода, то вітер, то ще щось. І ми не можемо повідомити за 3 доби. Якщо ми будемо повідомляти за 3 доби і сплануємо, то у нас не будемо збирати врожаю. Але потім питання було, добре, як ви потравили бджіл? А якщо потравили, ну тоді доводьте в законному порядку. Пане Ігоре, давайте послухаємо Петра Балиша, пасічника із Ніжина. От він говорить, що інвестори не користуються тими препаратами, я просто цитую те, що він говорить, які зареєстровані в Україні, тобто мають ліцензії на один препарат, а користуються дешевим препаратом, цитата в лапках, із гаражу. Біда в тому, що не один інвестор не пользується тим препаратами, які дозволені у нас в Україні. Всі держать ліцензії на той препарат, а пользуються з Києва, з гаража, дешевими препаратами. І через що це одна сторона. Друга сторона, що вони попереджають нас. Третя сторона, що вони пользуються вертольотом. А самоліт – це вітер несе і летить з другого поля на там, де не обрабатують. Це біда. Вихід єдиний – це обробіток тракторами тільки і обробіток вночної в це 2. Коли бджола сидить, це 3. В тому році здорово пострадала наша Чернігівська область. І в тому году людей пострадали пчоли. Начали пахати землю люди і вносять всі хімікати. А пчолка вилітала, йде шукала водичку. І достатньо. І в людей сильно пострадали пчоли. У мене в самому пропало 20 сімей.
І все ж таки я от хочу зрозуміти, якось можна контролювати ці хімікати? Хто ж перевіряє ці агрохолдинги на наявність? Вони ж якось попереджають Держпродспоживслужбу про те, що будуть, вони ж там інформацію, ми ж говоримо за законодавством, там вони мусять розповісти про те, що вони будуть там травити поля. Попередження повинно бути якраз органів місцевого самоврядування про те, що будуть оброблятися поля. А вже безпосередньо орган місцевого самоврядування буде повідомляти про це пасічників, які зареєстровані на даній території. Пасічники до вас зверталися про допомогу? От до Держпродспоживслужби кажуть, допоможіть. Ну, звичайно, за 20-й рік було 19 звернень, з яких зареєстровано 12 випадків загибелі бджіл в 9 районах області. Необхідно, щоб кожен дотримувався законодавства свого боку. Для пасічників це обов'язково реєстрування і повідомлення. Якщо ви переїжджаєте на інше місце, ви повідомляєте. Якщо пасічник це зробив, він свого боку виконав всі зобов'язання і згідно закону. А вже фермер, аграрій, повинен свого боку виконати своє. Якщо ми будемо виконувати кожен з свого боку законодавство, дотримуватися, ми будемо все гарно співпрацювати. До речі, є випадки, коли співпраця аграріїв, та ж сама фірма... Це ви про позитивні приклади говорите. Так. Дружба Нова. Яка той рік оплачувала за запилення бджолера. І отримали люди гроші. Залишились задоволені. Тому є співпраця. Але це потрібно також, я ж кажу, і повідомляти про обробки. Там, хто запрошує пасічників на запилення, ті дотримуються всіх, тому що вони зацікавлені в цьому. Тобто, якщо ми будемо говорити про профілактику отруєння бджіл, я прошу, шановні гості, приєднуйтесь до нашої розмови. Пане Вікторе, якою може бути профілактика? Профілактика повинна бути таким чином проводитися, що все-таки сільгосппідприємства аграрії наші повинні вчасно повідомляти. Я хочу сказати відносно цього, що бачення, будемо казати, як нас, як влади. Ну, представників облдержадміністрації. Так? Як представників облдержадміністрації. Минулому році ми проводили ряд заходів. Була проведена обласна нарада під головуванням на той період голови адміністрації, де зібрали ми великий загал, будемо казати, сільгосппідприємств, пасічників, органів місцевого самоврядування, і всі ці питання були обговорені. Було протокольне рішення, яке було направлене безпосередньо до всіх учасників наради, і в обов'язковому питанні виконання по поводу того, якщо, як запобігти профілактика, щоб була по отруєнню, і випадку загибелі бджіл. Я хочу наголосити, що в нас вийшов зараз новий наказ 338-й, це 19.02.21 року, в якому там чітко прописано, що повинні робити пасічники, що повинні робити аграрії, що повинні робити органи місцевого самоврядування. Да, якщо органи місцевого самоврядування на сьогоднішній день в нас, будемо казати, займають 58 територіальних громад, які об'єдналися після укрупнення районів, і в нас залишилося тільки 5 райдержадміністрацій, то я вважаю, що основна сила, яка може на сьогоднішній день допомогти запобігти, це дійсно територіальні громади. Чому? Тому що хто краще старости, знає безпосередньо, який фермер працює на його території і обробляє дані поля. І хто може, будемо казати, в цих випадках, швидко повідомити тих пасічників, які зареєструвалися, щоб запобігти і не відбулося отруєння. А от на сьогоднішній день є співпраця між органами місцевого самоврядування та пасічниками та аграріями? Я до кожного ставлю це питання. Ну, ми проводимо дані заходи, постійно проводимо, і як би то не було, співпраця налагоджується. Може ж не, будемо казати, так чітко в кожному, в кожній громаді, що кожен фермер вибзувається по цих питаннях, але проводимо. Ми послухали басистого, це пасічник з Менщини. Так. Послухали Віталія Крома, пасічник із Новгорода-Сіверщини. Послухали Петра Балиша із Ніжина. Кричать, так. Говорять про одні й ті самі проблеми. Це якою тут є співпраця? З органами місцевого самоврядування. Я ось про що. Прокоментуйте. Дивіться, мені здається, співпраця. Я ж кажу, кожен повинен на своєму місці виконувати свої обов'язки. І в даному випадку ми повинні, я ж кажу, знов таки, можливо, повторююсь, реєстрація пасік. Місцеве самоврядування, воно повинно
уже ця ланочка, яка з'єднує аграрія з пасічником. І, на жаль, в даному випадку всі ці, що ми заслухали коментарі, вони є, вони присутні. І аграрії також на заходи, які були запрошені і продслужбою, і агропромом, на жаль, вони майже не приходять. Дуже важко їх на цю співпрацю затягнути, тому що... Можливо, на даний момент вони не бачать, це ж потрібно все офіційні хімікати, офіційні дозволи на літаки. Це все необхідно, але, на жаль... Давайте ми послухаємо Івана Просяника, травознає письменника із Бахмачини. От він говорить, що європейці почали відмовлятися від українського меду через мікродози ядохімікатів, які можуть потрапити до продукту. Чому він так вважає? Давайте ми зараз його послухаємо. Набір зараз пестицидів і всього, і гербіцидів, це дуже велике. І вони ж купляють в основному в Китаї. В Китаї воно не підлягає сертифікації міжнародним нормам, он чому річ, і ВОЗу, і тому подібне. Цікаво, що на Заході є препарати, які не шкідливі, не токсичні для комах, а головне для бджіл. У нас масово на Україні гинуть бжоли. Ми займаємо 5-те місце по експорту меду за кордон, але зараз відмовляється багато людей. Тому що там потрапляє, зрозуміло, бджола бере, вона вулик, вона може на другий день тільки загинути, отруєна. Буває так, що зразу гине в більшості випадків. А буває, що вона відкладає, вже той мед неякісний, і вже його їсти. Там мікродози, але все рівно, особливо на прибережних зонах цих, біля великих річок, та біля малих, біля будь-яких. Тепер ж розорюють все. Раніше були, коли ці річки повноводні, то ґрунти були такі драглисті, і там тільки возом хіба що проїдеш. Технікою не проїдеш, там шар води йшов зразу за верхнім шаром ґрунту. А тепер же воно висохло все, то можна під'їхати прямо до річки і орати. І уявіть собі, що сферік він повиорав все, уніс туди добрива, а на наступний рік весна, все це вмив, змило в річку. Зрозуміло, в річку приве, риба дохне, потім ми п'ємо ту воду із криниці, з водогонів, з чого завгодно. Я беру на своєму селу, от кукурудзу сіють. Іде оці отрутохімікати і стимулятори росту, десь валка там, не змогла десь на кутку там чи щось там таке на завороті внести, то там кукурудза. Всього-навсього найбільше це по коліна, а там, де внесено, 3 метри. Кури такої кукурудзи не їдять. Сині відмовляються їсти, тому що вона отруєна. А все це ж, вибачте, йде потім. Ми це їмо, у що потім воно обертається. Воно обертається у хвороби. Найперше, постійне недомагання, постійний невроз, невротичні стани. Але найстрашніше, воно обертається в безпліддя. Є в нашому селі Курінь два господарства. Одне господарство щороку вносить 20 тисяч тонн гною, бо в нього великенна дуже ферма. Якщо воно вирощено на гною, то воно вже не потребує такої обробки тими самими отрутохімікатами і тими самими пестицидами і стимулятами росту само собою. І в нього, майже чиста продукція. А в тому кінці, де я живу, там працює інший господар. Він оце вже починаючи по моїй вікна, іде техніка з добривами. Іде техніка з добривами. Там ні зайці не водяться, ці кукурудзі. З року в рік вони туди пруть добрива. Там ні перепелу немає, ні зайця там немає, ні куріпки там немає. Там воно все отруєне. Совітська влада була погана, але було тверде правило. На 100 гектарів повинен мати господарство 100 голів великої рогатої худоби. На цьому крапка. Зараз, якщо взяти, голів'я на Україні становить таке, як було в 33-му році. Поки ми не відновимо цю схему, у нас сільське господарство практично буде, його продукцію сільського господарства споживати буде дуже і дуже проблематично для здоров'я. Я хочу сказати, що це був Іван Просяник, травознайте письменник, і це його особиста думка. 11 березня відбулася онлайн-нарада, яку організовували та провели представники головного управління Держпродспоживслужби в області. Пасічники, фермери, представники місцевих територіальних громад радилися, як зберегти бджоли від вимирання. Про що було на цій нараді, до чого домовилися, які результати, і якщо повернутися до травознаю, просяника. Так, дійсно,
нещодавно, 11 березня, проведене засідання Державної надзвичайної протиепізотичної комісії при Чернігівській обласній державній адміністрації, на якому одне з питань розглядалося недопущення та попередження отруєння бджіл. Розібраний та обговорений новий наказ 338 і зобов'язані певні виконавці, як органи місцевого самоврядування, зобов'язані реєструвати пасіки в новому порядку, територіальні органи Держпродспоживслужби видавати паспорти і аграрії повідомляти завчасно про обробку посівів. Такі ж засідання державних надзвичайних комісій наразі готуються та будуть проведені при районних державних адміністраціях і приймаються відповідні рішення. І в результаті от ця нарада допоможе зберегти бджіл від вимирання? Ну, будемо мати глибоке переконання, що так, допоможе, якщо ж все ж таки повториться, що всі будуть виконувати свої функції на місцях, взаємоінформуватись, так би мовити, цей чотирикутник взаємодії можна назвати, пасічник, аграрій, органи місцевого самоврядування, Держпродспоживслужба, якщо будуть всі виконувати свої функції згідно чинного законодавства, маємо переконання, що буде мінімальні такі випадки потрави бджіл. Пане Ігоре, це звертається до Ігоря Сокиринського, голови обласного об'єднання бджолярів Чернігівщини. У тих випадках, коли бджолярів загинули бджоли, що далі робили бджолярі? До кого звертатися? Як довести провину агрохолдингів? Або ж довести провину того самого бджоляра, який не виконував законодавство, не зберіг бджіл? Якщо відбувається загибель бджіл, бджолярю потрібно звернутися в органи місцевого самоврядування для збору комісії, яка повинна зафіксувати. Це, в принципі, я так думаю, Продспоживслужба. Ну, можна і доповнювати. Дивіться, ну, я з свого боку. Це обов'язково повинно бути в комісії. Це представник Держпродспоживслужби, представник об'єднаної громади або сільської ради. Також повинні бути по можливості МВС нашої поліції. Тобто місцева, представники місцевої ради, МНС, МВС. Державна прослужба, добре, склали що там, документи? Взяли зразки потрави, взяли зразки рослини, якої обробляли, і куди відправили? В лабораторію. Де лабораторія знаходиться? В Києві. Зможуть довести? Є, повинна бути заморозка та відправлення на... У кого заморозка? У Держпродспоживслужби чи у бджоляра? Заморозка, ну от тут і відбувається нюанс. Хто це повинен зробити і в яких умовах воно повинно... А до цього часу немає вирішення цього питання? Нема. Так, наша програма підходить до свого завершення. Я хочу нагадати, що ми відповідали на запитання, як запобігти отруєнню бджіл під час обробітку полів на Чернігівщині. І ми б з вами вже мусили робити підсумки нашої розмови. Ігор Сокиринський, голова обласного об'єднання бджолярів Чернігівщини, Віктор Олексенко, начальник відділу тваринництва та аквакультури департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, та Анатолій Портянко, головний спеціаліст головного управління Держпродспоживслужби в області, були гостями нашої програми. Тепер це запитання, яке я кожному ставлю знову. Ми обговорили, ми пасічників почули. Тож, пане Вікторе, яким чином ми зможемо запобігти отруєнню бджіл під час обробітку полів на Чернігівщині? Після того, як ми то все послухали і поговорили. Я вважаю однозначно таке виконання законодавства, прийняття нового законодавства безпосередньо у закон про бджільництво, які нам допоможуть зобов'язати аграріїв, щоб вони дотримали законодавства. Більш жорсткіші міри. Пане Анатолію. Анатолій Портянко, головний спеціаліст Головного управління Держпродспоживслужби в області. Також я теж вважаю, що повинен кожна служба, кожен задіяний і зацікавлена сторона виконувати нормативно-правові документи, і взаємоінформування повинно відбуватись, і взаємодія всіх суб'єктів даного процесу. Ігор Сокиринський, голова обласного об'єднання бджолярів Чернігівщини. Повинні кожен на своєму місці працювати, взаємозв'язок знаходить, і також дійсно виконання закону і уже посилення відповідальності за потраву бджіл,
що було вже подано в Верховну Раду, але потім до остаточного результату був він змінений. І ця кримінальна відповідальність за друге повторення потрави була знята. Тому, на жаль, хотілося б дійсно, тому що відповідальності просто за це нема. І тому такі дії відбуваються. Буде кримінальна відповідальність, я думаю, що буде дотримання закону. На даний момент цього не відбувається. Тобто головна відповідь, яку ми почули, це кримінальна відповідальність за потроєння бджіл? Так. А гості, пане Вікторе, ви теж так погоджуєтеся з цією тезою? Я вважаю, що більш жорсткіше законодавство з вимоги відносно сертифікації пестицидів, які приміняються у нас, і безпосередньо до аграрів-виробників. Ми завершуємо нашу програму. Ви слухали Українське радіо «Чунівська хвиля». Дякую за розмову. Прайм-вечір. Акценти.